До руїн Хуського замку підійматись потрібно хвилин зо 20. Та цей краєвид з вершини вулканічної гори та величність мурів варті зусиль. Від побаченого перехоплює дух. Цю колись неприступну фортецю будували сотню років, впродовж 12 століття. Зводили за оборонними стандартами тих часів, бо замок мав стратегічне значення – охорону доступу до копальні солі. Замок був побудований з місцевого каменю. Для того, щоб укріпити замок, використовувалося в суміші, використовувалося вапно і білок з яєць, які привозили з навколишніх сіл. У замку завжди знаходився гарнізон, оскільки він охороняв центральну дорогу, яка вела від солотвинських солорудників до самої Угорщини. Замок кілька століть залишався неприступним для всіх нападників. У 16-17 столітті його намагались завоювати монголо-татари, габсбурги і семигородські князі. Та нікому, крім природи, не вдалося знищити замок. У 1766 році в замок втричі вдарила блискавка. І в третій раз блискавка попала у найвищу і найбільшу вежу, де зберігався порох. І, на жаль, відбувся вибух і почалася велика пожежа. І вже нічого не могло врятувати наш замок. І з того часу наш замок – це руїни. У 1799-му імператорська комісія вирішила не відбудовувати замок, бо стратегічної потреби у цьому вже не було. Тому дозволила містянам розібрати каміння зі східної стіни і побудувати собор у центрі міста. Звели собор у стилі бароко за 4 роки. У вежу помістили механічний годинник, який показує середньоєвропейський місцевий час, та дзвін, який щогодини сповіщає людей про точний час. Найцікавіше, що ці атрибути було знято з замкової церкви, і саме через це вважають місцеві, історія руйнування замку ледь не повторилась. 4 рази із того моменту, як цей годинник механічний є на вежі даної церкви, в нього влучала блискавка. Час від часу, виводячи годинник, звичайно, зладу. На початку 2000-х років одному із годинникарів-майстрів міста Мукачева вдалося підлагодити механізми даного годинника. Тож цей годинник є одним із найстаріших годинників механічних вежевих на території Закарпатської області. Трохи далі дорогою готичний костел 13 століття, оминути який буде величезною помилкою. Єлизаветський костел побудований з каменю. Формою нагадує фортецю, вузькі вікна бійниці, могутні кам'яні мури навколо храму з двома брамами. Крізь віконні отвори добре видно товщину мурів. У цьому храмі містяни ховалися під час весняно-осінніх повеней. А нещодавно під час реставрації костелу майстри зняли внутрішню побілку і відкрили давні готичні фрески з зображенням святих, які збереглися з тих часів. Неподалік центра Хуста у 20-30-х роках 20-го століття з'явився шматочок Чехії. Праський архітектор-функціоналіст Фрайвальд звів більше десятка нетипових для цієї місцевості квартирних будинків для чеських службовців та офіцерів. Будували з традиційних місцевих матеріалів – каменю, деревини, піщано-гравійної суміші та керамічного покриття для дахів. Кожен будинок ексклюзивний. Чеське містечко, або праський квартал, або колонія Масарика. Кілька різних назв. Чому така назва? Тому що чеське містечко, воно будувалося за правління президента Масарика. Тут кожен будинок не повториться. Кожен будинок цікавий і оригінальний по своїй красі. Хуст, попри свою компактність, вміщує в собі десятки архітектурних та історичних перлин, які варто побачити. Познайомившись з цим містом, ви точно полюбите і пізнаєте Закарпаття по-новому.